На вихідних ФК «Полісся» на виїзді зіграв матч проти Миколаєва. Суперникам не можна було ступатися, адже несподівано для багатьох Миколаїв боровся за третє місце в турнірній таблиці. «Полісся» не часто переходило половину поля, в той час як господарі атакували. Особливо це стосується активного Сергія Кравченка. На перерву команди пішли при сухому рахунку. У другій половині зустрічі полісяни відсунули гру від власних воріт, після чого одна з небагатьох атак закінчилася голом. Його автором став Денис Островський. За підсумком, гол так і залишився єдиним у матчі. «Полісся» перемагає, а Миколаїв за тур до фінішу вибув з боротьби за УПЛ. Ми розуміли, що буде тяжко, і ми готувалися, що буде від Миколаєва давлення. В перші там 30 хвилин так і вийшло, що перші 30 хвилин ми його здержали і потім більш впевнено себе почували. Много не вийшло у нас, особливо там на созидании, да, в первом тайме. Во втором уже более лучше, и пытались использовать пространство, которое есть. И ведя в счет, забили мяч хороший, ведя в счет, уже чуть-чуть перестроились, потому что понимали, что еще будет больше давления в плане того, что Николаев будет больше доставлять мяч в штрафную. Мы перестроились 5 защитников для того, чтобы снимать все кросы в штрафной. И так и получилось, что Николаев очень много доставлял мяч в штрафную, и мы хорошо там действовали.